Українські медики переймаються не підвищенням виплат, а тим, як би отримати зароблене. У вересні вони пікетували Верховну Раду, вимагали виплатити мільйонні зарплатні борги. Відтоді минув майже місяць, а грошей досі немає. Чому проблема не зрушила з місця, з'ясовували наші кореспонденти. Ця камера так від центральній райлікарні. У медичній сфері пропрацювала понад 20 років. Та попри чималий стаж і досвід, отримує трохи більше мінімальної зарплатні – 3,5 тисячі гривень. Щоправда, навіть ці гроші не виплачують уже кілька місяців. Ну, десь з початку весни почалися перебої, і ну, можна місяць взагалі не дати, півтора місяці, а потім старалися, скільки могли, там стільки коштів кидали. Ну, на даний момент вже по липень місяць заборгованість закрили, лишилися серпень і вересень. У жінки двоє дітей-студентів. Сім'я тримається фактично на заробітку чоловіка. Час від часу допомагають родичі. Я взагалі дуже люблю свою роботу, через то я її не залишаю. І чоловік каже, чого ти туди ходиш, якщо тобі не платять грошей. І ми все-таки живемо надією, що все-таки щось зміниться, що про нас влада згадає. Таких оптимістів, як Ліля Пархоменко, в лікарні небагато. Майже половина працівників втомилася чекати і звільнилася. Деяких скоротили у рамках оптимізації. Є й такі, що беруть відпустку і їдуть працювати за кордон. У районній держадміністрації про проблему заборгованості знають, але запевняють, вирішити самостійно їм не під силу. На сьогодні заборгованість медикам у Коломийському районі сягає понад 20 мільйонів гривень, а до кінця року сума зросте удвічі. Єдине, на що ми можемо розраховувати, це все ж таки на виконання тих функцій, які має виконувати держава, і надходження коштів медичної субвенції, стабілізаційної дотації для покращення ситуації. Це буде 19-20 мільйонів. Але цієї суми не вистачить, щоб покрити весь дефіцит фонду заробітної плати. Адже із цих грошей Коломийський район отримає лише частину. Решту розділять між усіма районними боржниками. Сьогодні вона вже є заборгована заробітна плата. Вона є і в Городенківському, і в Косівському, і в Коломийському, в центральних районних лікарнях. За підрахунками чиновників, на кінець року борг перед медиками по всій Івано-Франківській області сягне 100 мільйонів гривень. Катерина Сривкова, Анна Камінєва, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.